Клуб культури для армійців 3-го полку спецпризначення капітально відремонтували у Кропивницькому. У будівлі замінили старі вікна, постелили нову підлогу та провели автономне опалення. Крім того, реконструювали сцену та глядацьку залу. Оновлений клуб тепер вміщуватиме більше 200 глядачів. Будівельні роботи тут тривали близько 2 років. На капремонт із бюджету області витратили майже 11 мільйонів гривень. У клубі командування полку планує проводити музичні концерти для військових. Крок за кроком, тінь у тінь.